Ходила Божа мати по Сіянській горі, по Єгипетській долині, лягла та й заснула. Приходить від неї Син Божий, князь. Матусю моя возлюблена, чи ти спиш, чи не спиш? Я же сплю і не сплю, а сниться мені сон чудний дивний, будто тебе взято, назад руки зв'язано і поведено на синє море, а з синього моря на остров Єрусалім. Там Ісус Христос руки-ноги розкрижував і смертоносні рани пооткривав. Святого Петра і Павла призивав. Явились к нему Петро і Павел. Терпів за люд муку. Вам благословляю хрест у руку. Ідіть по всьому світу, кажіть сліпому, кривому, всякому больному, хто цю молитву знатиме, над больним читатиме, от Бога ласку матиме, Господь його сохранятиме, від біди закриватиме. Кров Господня найпроливнішая, ласка Божа найпросвітлішая. Господь милості пошле, і того ні одна біда не візьме. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.